Цей 2020 високосний рік був не лише смертоносним через коронавірус чи інше захворювання, а й через дорожньо-транспортні пригоди, що часто траплялися у нашому місті та районі. Про них ми запитали у Бродівському відділенні поліції. Увага на екран! На третьому місці серед тем є сюжети про дорожньо-транспортні пригоди, і у 2020 році їх було чимало. Півроку у Бродах та у районі не було ДТП аж до червня 2020-го. Тоді через недотримання дистанції один автомобіль вдарив іншого, внаслідок чого машину, що рухалася попереду, перекинуло на бік. Включив поворот, входив у поворот, швидкість була як кілометрів 30, в мене вже за один, у мого ще менше. Через декілька днів вже у центрі нашого міста сталося ДТП за участі велосипедиста та автомобіля. Липень був теж насичений дорожньо-транспортними пригодами. Зокрема, у липні 2020-го на трасі міжнародного значення Київ-Чоп поблизу села Дубина сталася моторошна автотроща, яка забрала життя 16-річної дівчини. Від моторошного удару задню частину Лексуса розірвало на двоє і відкинуло на 25 метрів від дороги. Наступного дня у центрі міста весільний кортеж потрапив у ДТП через автомобіль, що виїжджав із парковки. Тоді, на щастя, ніхто сильно не потерпів, але могли потерпіти через неадекватного водія цього ж дня, але ближче до ночі. Тоді наша камера зафіксувала, як водій проїхав через парк і по вулиці Золотій. Серпень 2020. На виїзді з міста Броди теж трапилося ДТП. Причиною став автомобіль, який раптово виїхав на смугу зустрічного руху. А ще в цей день поблизу Старого Млина сталася дорожньо-транспортна пригода, у якій велосипедист потрапив під колеса вантажного автомобіля. Чоловік, який був на велосипеді, бо був не на переході і був з правої сторони під самою машиною, на поворот виконував водій в праву сторону. Так що остальне скаже розслідування. Аналогічна ситуація через декілька днів знову трапилася на цьому ж місці. І знову винен був саме велосипедист, який виїхав на червоне світло. Було зіткнення двох учасників дорожньо-транспортної пригоди, вантажного автомобіля з напівпричепом і велосипедиста, внаслідок якого водій велосипеда отримав травми, якого ступеню нам невідомо ще поки що. Вантажний автомобіль отримав невеликі технічні пошкодження кабіни. Не пройшло і дня, як на трасі міжнародного значення неподалік від знаку Броди фура, що перевозила курей, злетіла у кювет, намагаючись уникнути лобового зіткнення із зустрічним транспортом. Тоді ніхто серйозних травм не отримав. На жаль, смертоносною була осінь на дорогах Бродівщини, адже ми ще до сих пір пам'ятаємо аварію на Тернопільському перехресті. Водій фури, який проїхав на червоне світло, протаранив мінівен, внаслідок чого трапилося ДТП, у якій загинув водій. У вересні позаду супермаркету АТБ трапилося ДТП, у якій вантажівка зачепила на повороті припаркований автомобіль. А наступного дня через недотримання дистанції поблизу перехрестя у центрі міста зіштовхнулися два авто. Так як ви бачите зараз, на момент, як вона трапилася, не можу сказати, я бачу, я фіксую на місці події те, що вже відбулося. Ззаді водій не догледів. Можливо, сонце сліпило, не знаю. Заїхав у задню частину автомобіля Volkswagen Caddy. Вночі в кінці вересня через недотримання безпеки руху під колесами вантажівки загинула жінка, мешканка нашого району. Цього дня у центрі теж відбулася ДТП, де через недотримання дистанції зіштовхнулися два буси. Проводяться заміри зараз на даний час, місце події, місце ДТП, і буде по тих замірах відібриться пояснення всіх учасників дорожнього руху і зробиться висновок про можливу, ймовірну причину даного ДТП. Зокрема, цього дня вже третє ДТП сталося на трасі міжнародного значення, а саме на Тернопільському перехресті, де велосипедист потрапив під колеса позашляховика та загинув на місці пригоди. Жовтень приніс чимало лиха водіям, які зіштовхнулися поблизу села Берлен. Тоді два вантажні автомобілі злетіли з дороги, а також ВАЗ-2109, що їхав позаду, також з'їхав у кювет, аби уникнути зіткнення. Листопад 2020. Автівка у напрямку на Підкамінь через нерівність на дорозі злетіла у кювет. На щастя, ніхто сильно не потерпів. Проте вже у грудні через недотримання дистанції на дорозі зіштовхнуться два авто, одне з яких від удару перекинуло на бік. Thank you.
Виходить так, за горба, ви собі бачите, як воно виходить. Їхали, машина їде, раптом тормозить. І стукнули. Ну, тобто, так воно і було. Цей рік приніс чимало шкоди не лише через коронавірус та пожежі, а й через ДТП. Серед причин найпоширенішими були перевищення швидкості, недотримання безпечної дистанції, ігнорування сигналу світлофору, обгін, що спричинив лобове зіткнення і водіння у нетверезому стані. Отож, водії, ми просимо вас бути обережними, аби не поповнювати список тих, для кого дорога одного дня стала останньою. Сергій Нікішин, Роман Іванів, Роман Єльчинін, Сергій Горбань, телеканал «Броди онлайн».